Вітаю на телеканалі ЮА Суми інформаційний випуск. 4 тисячі доларів США. Таку суму, за версією прокуратури, вимагав сумський лікар від пацієнтки. Факт передачі грошей задокументували 2 години тому на робочому місці чоловіка, повідомила нам телефоном речниця прокурора області Наталя Науменко. За вказану суму медик обіцяв жінці посприяти у видачі медичної документації, яка б дозволила отримати і перейти з 3-ї групи інвалідності на 2-у. Під час отримання частини від обумовленої суми у розмірі 2 тисяч доларів США медика викрито безпосередньо у власному кабінеті. Як сказала Наталя Науменко, стаття, за якою відкрито кримінальне провадження, вимагання та отримання хабара передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Наразі у прокуратурі вирішують питання про відсторонення лікаря від посади та повідомлення його про підозру. Лікар, про якого йдеться, працює урологом у 5-й сумській лікарні. Ми зателефонували йому. Ось що він сказав, попросивши не називати своє ім'я. Звинувачення неправомірне, тому що факту вимагання грошей з мене як лікарем не було. На моїх руках, на руках моєї медсестри, працюючи в моєму кабінеті, на моїх предметах, на моїх речах ніяких слідів, коштів цих не виявлено. В сусідньому кабінеті також ніде ні на чому не вило, тільки там те пацієнтка ця лишила. До 5 років позбавлення волі загрожує жінці та чоловікові, які тримали на ланцюгу 22-річну конотопчанку. Про це розповів нам речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких. Це оперативне відео. Його зробили під час виходу поліціянтів на місце події. На ньому ліжко та ланцюги, якими прикували жінку. Скажіть, будь ласка, що це за цепи і на що вони тут знаходяться? Знаходяться тут для того, щоб тримати дочку від наркотиків і від очередних кредитів. Мати на них занесла вже була залізні ціпок, ті, що прив'язують собак, і прикрутила мене на цей ціпок. До руки вона прикрутила не замком, так як я була сьогодні прикручена, а звичайною проволокою. Прикутою жінка була тиждень, звільнилась самотужки вчора ввечері. За словами Володимира Крупецьких, сьогодні підозрюваним у злочині повідомили про відповідальність, яка їм може загрожувати. За театром Щепкіна орендар землі, через яку змінили умови реконструкції театральної площі, збирається побудувати ресторан. Два роки тому я подавав інвестиційний проєкт на Лисенка, де розглядав, що я підведу кабелі до 40 ліхтарів на усій театральній площі і зроблю LED-освітлення. Сумчани могли б уже мати театральну площу 2 роки тому і також взяти на баланс цілорічну оплату на свою фірму. Це буде кафе швидкого харчування. Договір оренди на 4% землі за театром міська рада уклала з фірмою «Сейру» у 2002 році. Через рік, за словами директора Департаменту забезпечення ресурсних платежів міськради Юрія Клименка, ця територія була визнана рекреаційною зоною і міська рада скасувала власне рішення про укладення договору оренди. У свою чергу фірма «Сейру» звернулася до приватного нотаріуса Тамари Бурбики, яка внесла договір до електронного реєстру. Така колізія є права, що не зазначено, в який термін треба реєструвати договір оренди. Є процедурні і є такі навіть практичні приклади, що договір може реєструватися через 10 років, через 5 років після укладення. Тому що укладений договір є дійсний, а починає діяти тільки з моменту реєстрації. І ніде не зазначено, що треба реєструвати саме через 2 секунди, через 3 секунди. Я реєструю через 5 років. І коли він був зареєстрований? Він був зареєстрований у 2017 році. Ой, в 16-му. 14-му, 15-му. О, 15-му, вибачте. Да. Сама нотаріус не коментувала свої дії через зайнятість. Який договор? Ви предоставте це, щоб тоді назначити час, все, щоб тоді ми підготувалися, достали документи, що? А так що я зараз вам скажу? Зараз міськрада судиться з нотаріусом та фірмою «Сейру», вважаючи договір оренди недійсним. Представник фірми вважає, що міська рада не може розірвати договір в односторонньому порядку. Нагадаю, 7 листопада міський архітектор провів брифінг про зміни оголошеного конкурсу на реконструкцію театральної площі в Сумах. Одна з причин стосується земельної ділянки, що знаходиться в оренді у фірми «Сейру». Тому на цьому місці нічого проєктувати не можна.
Ангіограф в обласній лікарні не працює. Апарат придбали торік у грудні за 23 мільйони гривень. Це були гроші обласного та державного бюджетів. Підгонка кабінету для ангіографа коштуватиме платникам податків ще плюс 12 мільйонів гривень. Коли запрацює це обладнання і де зараз лікують людей із серцево-судинними хворобами за допомогою подібних апаратів, дізнавався Олександр Комендант. Це відео з монітору ангіографа. Його зняли 5 днів тому у міській лікарні під час операції на судинах серця. Апарат коштує понад 16 мільйонів гривень. Це гроші платників податків Сум. Придбали ангіограф цьогоріч у серпні. Наразі він другий, за допомогою якого роблять, зокрема, стентування судин. Інший, схожий апарат, приватний, працює в обласному кардіодиспансері. Торік тут зробили понад 600 маніпуляцій. Три дні назад. Значить, стенірована в мене було сердечних сосудів. Почуваю на даний момент себе хорошо. Треба було робити операцію у Києві, і це як перед операцією, ще там робили, ну, довжні були заключення зробити тут в Сумах, я сам з Охтирки приїхав. Ну, не оправдалося те, що в мене там, допустим, два поджлудочка, лівий і правий, там треба було міняти, ставити клапана. Так що я довольний і все. Все нормально. Імається вже опит лічення таких. Вже є досвід лікування таких хворих протягом 3 років. І, що найважливіше, зменшується госпітальна летальність. Тобто кількість померлих хворих у порівнянні з тими, кому не була проведена ця процедура. Зменшується в 4 рази. Якщо летальність від гострого інфаркту складає 13-14%, то у наших пацієнтів, яким був застосований такий метод, 3%. Тобто метод дуже ефективний. Третій сумський ангіограф від грудня минулого року стоїть у коробках. В обласній лікарні, де він мав працювати з березня цього року, триває ремонт. Тільки на початку серпня почали безпосередньо ремонтні роботи. Від нас це не залежить. Така логістика, такий порядок і терміни ми ніяк не могли здвинути або на їх вплинути. В приміщенні, де буде розміщуватися ангіограф, вже замінили всі комунікації. Наразі ведуться роботи з благоустрою. На ремонтні роботи приміщень має піти 12 мільйонів гривень. За них перебудовують операційну, 2 післяопераційні палати, роблять приміщення для персоналу, санвузли та серверну. Майже на фінішній прямій закінчується, залишилися монтаж обладнання, благоустрій. Сьогодні зараз завозимо чорнозем, закінчуємо. Більш прибирання залишиться, а майже все вже закінчується. І монтаж обладнання. Новий термін, який називає головний лікар, як дату початку роботи цього обладнання – початок лютого наступного року. Олександр Комендант, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. Новини на ЮА Суми. Пацієнтку, якій 5 листопада зробили перше стенування серцевої судини у Сумській міській лікарні номер 1, наразі виписали у задовільному стані. Про це нам повідомила виконувачка обов'язків головного лікаря Наталія Кондратюк. За інформацією обласного управління охорони здоров'я, на Сумщині проживає 395 тисяч людей із серцево-судинними хворобами, які у кожному третьому випадку призводять до інвалідності. А 2/3 хворих через них помирає. Сьогодні у День української писемності та мови Українське радіо 18-й рік поспіль транслювало всеукраїнський диктант. Стартували об 11:30. Про що цьогорічний диктант та чи складним він видався тим, хто його писав у Сумському машинобудівному коледжі, дізнавалась Катерина Гладенко. Послухайте назву диктанту «Крила України». Цьогорічний текст диктанту про іноземців, для яких Україна стала другою батьківщиною. Його автор – викладач, автор підручників з української мови Олександра Враменко. До початку диктанту текст тримається в таємниці. Записуємо. Скажімо, Сергій Параджанов – вірменин за походженням. У Сумському машинобудівному коледжі текст писали близько 30 студентів різних груп – техніки та видавці. Діана сьогодні писала всеукраїнський диктант вперше. Перевірю свої сили,
Надішлю обов'язково. Чи складний, на твою думку, був диктант? На мій думку, не дуже він складний. Такі диктанти повинні проводитися в Україні. Вони єднають саме українців, популяризують українську мову. Кожного року намагаємося писати цей диктант. Особливо був він не складний. Можливо було написати його добре досить. На мою думку, ці диктанти як укріплюють, збільшують єдність нації. Не було ніяких хвилювань, але іноді були затруднення з написанням ім'я та фамілії деяких людей. Аби ваш диктант перевірили, умови залишаються незмінними. Потрібно його писати тільки від руки, друковані тексти не перевірятимуть. Надсилати можна текст як у конверті, так і електронною поштою. Для цього потрібно текст диктанту відсканувати або сфотографувати. 11 листопада вже текст диктанту оприлюднять на сайті Українського радіо, тож тоді ви його зможете перевірити самостійно. Ми кожного року долучаємося за можливості онлайн або в записі обов'язково до флешмобу, тому що є іноді технічні проблеми. Але ми обов'язково долучаємося, це все на бажання наших студентів. Ви побачили, що в нас не були зігнані групи, а обов'язково тільки ті, хто хотів до цього долучитись. Координатор проєкту Аліна Акуленко диктант пише у студії поряд з Олександром Авраменком. Він пізнавальний, він світлий, він радісний, він повчальний в хорошому сенсі цього слова, тобто він не дидактичний, але він повчальний і пізнавальний. Він змушує, можливо, когось погуглити потім і пошукати персонажів, а не лише орфограми. Когось змушує замислитися і зрозуміти якісь речі, які ось так проходили в житті, але не задумувався. А тут написав про них і осягнув глибину досягнень, звершень, які справді різні люди вкладали в те, щоб Україна була велика і велична. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на ЮА Суми. Нагадаю, минулого року Українське радіо отримало майже 29 тисяч текстів. Переможцями визнали 123 особи. Цьогоріч у грудні до Святого Миколая в ефірі Українського радіо оголосять переможців та надішлють їм посилками символічні подарунки – книги. Сьогодні в театрі імені Щепкіна сумчанам представили виставку робіт декоративно-ужиткового мистецтва. Це роботи учнів і вчителів обласного центру позашкільної освіти та палацу дітей та юнацтва. Їх біля сотні. Виставку присвятили Дню української писемності та мови. Роботи виконані у різних техніках – це писанкарство, витинання, вишивка, вибійка, соломоплетіння та лялькарство. У мене в руках писанка, я її написала до Великодня, називається «Великодня зірка», ось така чудова. І якраз в цій писанці використовується, ми бачимо використання багатьох кольорів. Біле яйце було біле тло, жовтий колір наступний, червоний, зелений і чорний останній. Кожний колір в писанці він щось означає. І отут відбувається певна магія. Поряд з виставкою проходили майстер-класи для дітей з писанкарства, вишивки та декоративного розпису. Дар'я Сальник вперше спробувала себе у писанкарстві. Зараз я навчаюся такій справі, як писанкарство. Це дуже цікаво. Ми на яйцях парафіном робимо різні візерунки. Я дуже рада, що спробувала цю справу. Це Каміла Маленко. Вона спеціально приїхала з Тростянецького району на майстер-клас декоративного розпису. Ми приїхали на День писемності. Я малюю вітальну листівочку до Дня писемності. Зараз у нас майстер-клас проводиться з декоративного розпису. Фарба у нас йде золото, а також використовується ще гуаш, це такі тонкощі розпису. Є в нас кісточки, бачите, пальчиками дітки малюють. Я підшиваю рушничок. Вишивати мені подобається. Рушнички, блузки, мішочки і ігольнички. Євгенія Токарєва, Віктор Лапченка. Новини на ЮА Суми.
Виставка відбулася в рамках відкриття 19-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. За словами директора Департаменту освіти і науки Сумської обласної адміністрації Вікторії Гробової, змагатимуться у кілька етапів по всіх освітніх закладах області. Спочатку відбудуться регіональні, потім обласні та всеукраїнські етапи. Переможців оголосять у травні наступного року. І на цьому я з вами прощаюся. Зустрінемось завтра на телеканалі ЮАСУМИ.